Я хочу, знаешь, с одной стороны, все, что ты говоришь, правда, я просто знаю это, я слежу за вашей деятельностью. С другой стороны, у нас в телевизионной сфере происходит такое, ну, просто танковое наступление пророссийских, откровенно говоря, российских сил. Вот я хочу показать, значит, пост, который написал господин Гужева, находясь в Вене, и там господин Портнов написал, что они в открытую говорят, что мы вот прибрали к рукам целый телеканал News One. Давайте посмотрим и полюбуемся на эту прекрасную новость. Информацию, что позавчера в Вене подписал соглашение об управлении телеканалом News One. Собственник 100% уставного фонда компании Владимир Мураев передал мне телеканал в управление сроком на 3 года. По условиям договора мне на коммерческих условиях передано право осуществлять всю деятельность по управлению телеканалом. Соглашение предусматривает, что в течение этого периода собственник не имеет права вмешиваться в мою деятельность или в одностороннем порядке прекратить договор. Если собственник захочет продать канал по условиям договора, он должен приоритетно предложить его мне. Планирую проявлять уважение ко всем, кто причастен к созданию и работе телеканала, его менеджменту, журналистам, обеспечить их максимальную независимость и защищенность от давления правоохранителей и администрации президента, доступ всех политических сил и кандидатов в президенты к информационным возможностям телеканала. Да, Петр Алексеевич, когда захотите дать телеканалу какое-нибудь задание, мне звоните. Мой добрый венский сосед Андрей Портнов получил в управление телеканал News One. Уже успел коротко переговорить с ним по этому поводу и пожелать на новом поприще добиться безусловного успеха. Обсудили планы и перспективы, но о них, думаю, подробно со временем расскажет сам Андрей Владимирович. Пока же хотел сказать вот что. Дело намечается большое, но сложное. Год предвыборный. Отношение властей и вообще политиков к СМИ в это время, мягко говоря, специфическое. Отношение властей конкретно к Андрею Портнову совершенно очевидно. Но с точки зрения развития телеканала, сегодняшняя новость имеет серьезное значение. Итак, Сергей, что мы имеем? Мы имеем откровенного просто врага Украины. Вот, если назвать это беженцем, это не беженцы называется, я не знаю, как я забыл это слово, вот когда предатели бегут, да? Значит, Портнов, который правая рука Януковича, был всегда при его власти. Мы имеем Гужева, который руководил и руководит тут страной ЮЭ. Это пророссийский откровенный сайт, замеченный во многих манипуляциях. Вот о чем ты говоришь, манипулирование, смешивание правды с неправдой, вот это в своем стиле манипуляции. Да? И эти люди, находясь в Вене, ну, в общем, люди не бедствуют, они, в общем-то, так сказать, не в Магадане находятся, значит, поздравляют друг друга с тем, что они приобрели один из, ну, не крупнейших, но один из крупных каналов информационных именно, да, и рассказывают и нам с тобой, и президенту Украины, что вот у нас есть танк, и мы на тебя, на вас, на всех поедем, и будем по вам палить. А вы, вот, уважайте нас, у нас свобода слова и так далее. Вот ты говорил про законные ограничения и так далее. Что з цим делать, на самом деле? Дело серйозне. Це буде дивно, але я навіть радий, що це відбулося. Чому? Тому що відкрилися очі у багатьох людей. Якщо ти пам'ятаєш, десь навесні телеканал 112, News One, Вєсті, радіостанція Страна.ua, вони зробили публічну заяву про те, що на них здійснюється тиск Службою безпеки України і Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Вони там навіть мене згадали і звернулися в Генпрокуратуру щодо мене, щоб зі мною розібралися. Що це душ свободи слова. Саме так. І тоді багато людей підтримали цю заяву, і Національна спілка журналістів України підтримала цю заяву. Сереж, Национальная спілка журналистов Украины, я перебью, уточню, это люди, которые с Крымским союзом журналистов, с Крымским отделением Российского союза журналистов ведут переговоры. Извини, пожалуйста. Менш з тим, да. Поважна установа. Третій сектор, організація, яка представляє поважних журналістів, які входять в неї. Вона захищала цих мовників. Велика кількість журналістів захищала цих мовників. Організувала навіть круглий стіл, де обговорювалося, що влада тисне на незалежні вільні медіа. І тоді, коли ти намагаєшся пояснити людям, друзі, будь ласка, не маніпулюйте, будь ласка, розберіться, подивіться контент, про що вони, як вони і так далі. Багато хто не бачив. Наразі у багатьох очі відкрилися. Люди зараз рвуть на голові волосся, говорячи, як ми могли раніше цього не бачити. А ты что, правда видишь людей, которые вот действительно были такими полезными идиотами, а сейчас прозрели? Звичайно. Да? Звичайно, люди ліберальних поглядів,
ти знаєш, таких радикально-ліберальних поглядів, які кажуть, що тут громадянське суспільство саме розбереться, державі не треба влізати. Я тобі навіть більше скажу. В ідеалі це правильно, в ідеалі це правильно. Саме так. Але не в умовах війни, коли держава все ж таки має виконувати свої функції щодо захисту державного грубо говоря, наші суверенітету. общественні структури проти російської держави. Щоб ми не пішли логікою російської влади, яка змішує з брудом лібералів, опозиціонерів і так далі. Просто кажу про те, що завжди є частина людей, поважних, авторитетних, які сумніваються в тому, що влада десь робить щось правильно. Треба захищати незалежних мовників, треба захищати незалежних... На любое действие власти должно подвергаться сомнению, анализу, это 100%. Згоден. Да. Але зараз ми маємо ту ситуацію, коли карти вскрилися. І те, про що ми говорили декілька років, сьогодні воно нарешті є очевидним вже для всіх. помог вот в этом смысле? Де він допоміг українському суспільству все ж таки розпізнати, що таке телеканал І-112 і що таке телеканал News One, стало очевидно. І тепер я бачу, що коли ми проводимо перевірки, а нас же в чому звинувачили? Ви проводите незаконні перевірки. От якщо ти бачив, я якраз записую, завжди транслюю засідання Національної ради на свій телефон, їх можна слідкувати, то там завжди можна почути, як адвокати телеканалів, які є порушниками, як вони себе захищають. І там якраз от News One безпосередньо захищався, були адвокати, був керівник. І там ми говорили, що, друзі, коли ви розповідаєте, що Україна не зможе чинити спротив Росії, коли російська авіація, яка працює зараз в Сирії, це ознака того, що потрібно по-іншому вести перемовини з Росією, ми кажемо, друзі, це є пропаганда, це є підтримка держави-агресора. Вони кажуть, ні, це не так. Можливо, це етичне порушення, але це не порушення закону. Наразі, коли у нас будуть такі складні обговорення, де є порушення закону, а де є порушення журналістської професійної етики, то я думаю, що у багатьох людей у них це трошки відкриються очі, і вони по-іншому на це будуть дивитися.